Інформаційний день на п'ятому каналі. Вітаю вас. В студії працює Ярина Матвієва. Аналізуємо останні політичні події в країні. Гість в студії – колишній політв'язень Юрій Яценко. Юрій, вітаємо вас. Раді бачити. Ну, власне, відбувся обстріл в районі Золотого, там, де вже українська армія відвела свої війська за наказом президента України. І дуже неоднозначна позиція української влади і навіть Генштабу. І також вчора, ми знаємо, було засідання Радбезу ООН, так, 6 країн сказали, назвали це військовою агресією Росії проти України. А от президент Зеленський сказав, що це провокація була. Наскільки важливо називати речі своїми іменами і чому така, власне, різниця в позиціях того, що відбулося? Я тільки що читав аналітику щодо того, які відповіді, які реакції Зеленський дає на кожне зіткнення, на кожне загострення на Донбасі з початку свого президентства. І очевидно, що він намагається тримати дуже м'яку позицію по відношенню до Росії, не то, що дуже м'яку, він намагається не акцентувати на Росії, таке враження, що він старається не провокувати Росію. І ви знаєте, така позиція, вона не є позицією сили. Він може думати, що це є позиція дипломатії, але це також не є позицією дипломатії. В мене дуже багато перегукувань є з моєю особистою історією. Коли я був ув'язнений, мені постійно пропонували, давай домовимося на зручних для тебе умовах, давай домовимося на комфортних для тебе умовах. І моє щастя, що я на жодні поступки зі своєї сторони не пішов, тому що за кожною з цих умов стояв би мій програш. І коли вони бачили абсолютно чітку мою позицію, коли це бачили і в Україні люди, і правозахисники, коли це бачили європейські правозахисники, і європейські політики, абсолютно чітку позицію, тоді вони і бажали допомогти мені. Так само потрібно відстоювати чітку позицію і Україні, і називати речі своїми іменами. Чим відрізняється отака конотація, що, наприклад, сказати, бойовики провели провокацію для зриву мирних домовленостей, а зовсім інша Росія тисне на Україну, для того, щоб вимагати від неї втрати інтересів України. Це зовсім інша конотація і зовсім інші підходи, і зовсім інший винний тут знаходиться. Тобто тут може бути в таких дипломатичних відповідях, очевидно, є загравання зі своїм електоратом, якому він пообіцяв мир. І на яких умовах, я думаю, він сам ще тоді не розумів, що він обіцяє, тому що він зараз стикнувся з реальністю. Мені здається, в нього був такий дуже великий ентузіазм, коли він приїжджав на минулий нормандський формат. Він так досить чітко себе позиціонував, але тепер він зрозумів, з ким він має справу, і Путін по-простому його залякує. Тобто Зеленський зрозумів, що він висловив таку більш-менш чітку позицію, це Путіну не подобається, і він дуже просто починає діяти в агресивний силовий спосіб. І мені цікаво, як наш президент, який скажімо, попередньому професійному житті не стикався з такими кризами, як тобі дзвонять, наприклад, в 5-й ранку і кажуть, що в нас починається обстріл, а ти не знаєш, чим цей обстріл завершиться, до чого він іде, так як і вся країна, коли прокидається зранку, вона не знає, чим це завершиться, і як він має реагувати. Очевидно, це для нього був стрес, але наскільки він готовий до таких стресів, наскільки він готовий адекватно на них відповідати? І цей стрес, очевидно, посилює відповідальність, розуміння відповідальності і за власну країну, і за власну посаду. І, розумієте, кризовий менеджмент, можливість прийняття рішення в екстремальних умовах, воно має дуже велику свою специфіку. Тобто до цього треба мати досвід. І дай Боже Зеленському сил і розуміння не втратити контроль над собою і не переживати більше за порятунок, ну, за свій страх і за порятунок себе, а більше переживати, так думати, сухим
розрахунком, що тобі вигідно і що не вигідно. Ну, саме отакий сухий розрахунок, він мене і врятував, а не емоції. Ага. Ну, ми не будемо проводити психоаналіз Зеленському, на жаль, на це не маємо часу, але тільки той факт, що він сказав в Мюнхені під час безпекової конференції, що в його голові війна вже завершилася, говорить про те, що він в це вірить, так? Незважаючи на те, що відбуваються реальні обстріли на Сході. І тут цікаво, що голова Генштабу Хомчак заперечив президенту Зеленському і зразу сказав, ні, це не була провокація, це був наступ Росії знову на територію України. Тоді в мене питання, чи є доцільність проводити навесні чергову зустріч в нормандському форматі, далі відводити війська по цих мінських домовленостях, якщо Росія банально йде в наступ і хоче захопити ті території, звідки ми відступаємо? Я думаю, Зеленський збрехав, сказавши, що в його голові війна закінчилася. Це така, знаєте, це можливо його мрія, але він все-таки контактує щодня з реальністю. Я думаю, розвідка йому достатньо даних приносить, і так само дипломатія достатньо даних приносить, що можливість завершення війни залежить не від його світосприйняття. А щодо того, чи варто проводити вибори на Донбасі, ну, очевидно, давайте знову ж таки подивимося, кому це вигідно і хто цього вимагає. Цього вимагає Росія. Для того, щоб узаконити ситуацію, яка є в Україні, але небезпека буде в тому, що хто туди пройде на ті вибори, якщо в разі, якщо вони будуть проведені. Тобто ми фактично цю територію не будемо контролювати. Уявіть собі, що ми би з вами поїхали там членами комісії десь в райони Донецька, і ми розуміли, куди ми попадаємо, ми розуміємо, який там менталітет народу, які там підводні течії і сфери впливу. Очевидно, кожен з нас би боявся банально їхати туди. А якщо на нас би намагалися вчинити якийсь вплив чи тиск, і наступне, як Україна би змогла це проконтролювати? Третє, що там населення зомбують вже п'ятий рік, і навіть не п'ятий рік, а весь період незалежності України, а п'ятий рік особливо. І очевидно, що там навіть «Слуга народу» багато не набере, а наберуть найбільше ОПЗЖ. І ще можуть попасти в списки і попали би, якщо б проводилися ці вибори, дуже підозрілі особистості, пов'язані з криміналітетом, пов'язані з бойовиками. Очевидно, їх би намагалися всяким чином проштовхнути. Тобто це для України однозначно була би дуже небезпечна помилка проводити вибори на Донбасі. Чого добивався Путін в Абхазії, в Осетії? Він добивався переговорів, наприклад, між Придністров'ям і Молдовською Республікою. Він добився цих переговорів, і цей конфлікт застиг навічно. Тому, знову ж таки, Україні треба тримати позицію максимально принципову і максимально по-бойовому. І лише тоді можуть бути... І лише тоді Росія сама буде шукати більш зручні для себе варіанти, а не як зменшити міжнародний тиск, як зменшити затрати ресурсів на цей конфлікт, який не дає дивідендів. Дуже приклад, знову ж таки, з моєї історії, з історії інших політв'язнів. Ті, що себе тримали максимально, безкомпромісно, ті, які не йшли на жодні поступки, тоді вже знаходили інші варіанти росіяни, яким чином з цими людьми, ну, тобто, як-то їх позбавити, щоб вони не муляли, щоб вони не були черговим таким цвяхом, який вбивається в їхній гріб. Ну, і в нас взагалі не говорять про долю бойовиків і що з ними робити далі. Так, в нас не звучать тези від влади, що бойовики мають бути піддані міжнародному трибуналу за всі ці катування наших політв'язнів, за вбивства наших військових, мирного населення. І таким чином Зеленський їх може просто легітимізувати в разі проведення там місцевих виборів. Вже восени. Ви пережили полон, ви знаєте, що це за люди і з ким, власне, ми будемо мати справу, якщо, не дай Боже, ці вибори таки відбудуться на цих окупованих територіях. Ви знаєте, я пережив полон в Росії, і мною займалися такі, скажімо, фахівці-спецназівці з ФСБ. Все-таки це більше інтелектуальні і підготовлені люди. Тим не менше, в них... по відношенню до мене не було якось не було нічого особистого,
і нічого людяного. Вони тупо виконували роботу, їм сказали катувати, вони катували, їм сказали намагатися тиснути, вони намагались тиснути. Або які – це зовсім інша історія. По-перше, вони, тобто, це люди, які дуже часто змаргіналізовані. Тобто, дуже часто це люди, які є колишніми ув'язненими, і вони переїхали на Донбас з метою уникнення відповідальності за покарання. Дуже часто це цілковиті неадеквати. І їх навіть не порівняєш з ФСБ Росії. Тобто, це просто жах, що може статися в Україні, якщо ми їх легітимізуємо. Ми будемо мати просто таку рану, яка постійно нариває, при тому вона буде набагато більше наривати, ніж це зараз відбувається, коли ми відносно відділені від них. Угу. Сценарій виборів на Донбасі взагалі якось вимальовується в вашій уяві? Чи це справді нераціонально і нелогічно проводити? Це для України була би дуже велика помилка. Я розумію, що багато глядачів собі можуть запитати, та коли-небудь, як-небудь це має розв'язатися, але повірте, шляхи розв'язання є, але зараз не до того, тому що Росія в цьому не зацікавлена. Росія зацікавлена в тому, щоб мати больові точки тиску на Україну. Угу. Ну і, власне, ситуація, в якій ми зараз опинилися, це є все таке в напівсирому вигляді, так? І ситуація в Ордло, де є бойовики правлять балом, і є ці республіки ДНР, ЛНР, сформовані їхні уряди, мають своє військо, тому що Росія постійно постачає зброю. І, з другої сторони, тут, на мирній частині України, також все на етапі формування, відбувається децентралізація, ця реформа, як говорять про створення нових ОТГ. Все це ще не сформоване, бюджету немає, навіть ті кошти, які вже були виділені, зараз забрали в територіальних громад. І нам пропонують восени проводити місцеві вибори. Як взагалі можна собі уявити місцеві вибори в країні, яка перебуває на етапі абсолютно нової адміністративної реформи? Наприклад, нам пропонують, що міста заберуть, Жовкви не буде, так? Бібрики, можливо, не стане. Тобто невідомо, що буде відбуватися з територіальними межами і кого взагалі ми будемо тоді восени вибирати. Загалом децентралізація – це добре і є природнім цей процес, що він є стресовий і кризовий для держави, тому що кожна реформа – це є стрес, особливо для всіх зараз місцевих органів влади і адміністрації. Я безпосередньо з цим питанням стикнувся буквально на минулому тижні. Я спілкувався з громадами і організовував їм зустріч з головою обласної адміністрації з приводу різного бачення і різних підходів щодо того, як має виглядати децентралізація. Там дуже багато специфіки юридичної, економічної, адміністративної. Але загалом цей процес є добрим, і він не має стати перешкодою проведенню виборів. Очевидно, це буде мати за собою додаткові складнощі, які ви назвали, але я думаю, це не має бути перешкодою. Як Львів буде входити в ці місцеві вибори? Ми маємо відеосюжет, власне, на цю тему. Давайте переглянемо, і зараз вже будемо говорити про проблеми наші місцеві. Йдучи на вибори, нова українська влада наобіцяла чимало райських яєць. Але з'ясувалося, що за пазухою навіть курки немає, яка могла би їх нести. Зокрема, присягалися суттєво знизити тарифи. Однак упродовж зими українці з того всього кілька разів занурювалися в подив. Бо в платіжках за комунальні послуги суми гуляли, як п'яний тамада за шалашем. А за газ взагалі прийшли аж дві. Заплутали всім мозок і запевнили, що ціни почали знижуватися. Ще й закликали зробити це в регіонах. Дехто не пішов на поступки владі, а Львів підхопив цей інструмент популізму залюбки. Міський голова підігрує, так, владі держави, зокрема зе-команді, і йде на ті рішення, які йому нав'язують. Разом з тим львів'янам ці тарифи не будуть зниженими насправді. Можливо, вони своєї кишені не будуть за них платити, але з міського бюджету вже за січень, за грудень ми маємо заплатити 63 мільйони.
Стільки грошей місто тепер повинно компенсувати за зниження тарифів за опалення у грудні. Натомість у січні відбулося збільшення ціни на 20%, а в лютому місто знову знижує вартість на 22%. Дивні процеси, що не піддаються логіці, знову змусять спустошити міський бюджет. Коли кажуть, ми понижуємо тарифи для людей, а потім же всі людські гроші і податки сплачуються з міського бюджету, то насправді це не є пониження тарифу, тому що ми розуміємо, що якщо з бюджету додатково будуть компенсації, то в свою чергу не буде куплений додатковий автобус, не буде відремонтований дитячий садочок, не буде відремонтована дорога. За ці гроші, для прикладу, можна відремонтувати 2 дитячі садки або купити кілька транспортних засобів і не брати на них потім чергові кредити, на погашення яких уже незабаром теж доведеться позичати кошти. Треба бути чесними насамперед з людьми. Чи готові львів'яни мати меншу суму у платіжці, але розвалену інфраструктуру і не бачити змін на краще в місті? Безкоштовного нічого не буває. Популістське рішення обернеться тільки тим, що ці гроші все одно будуть сплачені, але з податків мешканців. До речі, не всім мешканцям варто тішитися зниженню тарифів ще з однієї причини, бо таким чином Кабмін скорочує фінансування системи житлових субсидій. У грудні вже на 16% сімей менше отримали допомогу у порівнянні з аналогічним місяцем у 2018 році. Влада хоче пояснити такі тенденції зростанням добробуту громадян. Однак, як він покращився, люди бачать щодня, йдучи в магазин за продуктами чи на пошту за пенсіями. Переглянули ми відеосюжет і, власне, головна думка цього сюжету про те, що Львів тісно пов'язаний з загальноукраїнською ситуацією. І бюджет, і економіка, і те, що відбувається в Києві, воно рикошетом віддає тут у Львові. Якщо ми війдемо в цей виборчий період, який фактично вже розпочинається, так, якщо вибори відбудуться восени, кого будуть вибирати львів'яни? І чи це буде політична фігура, чи це, можливо, буде людина, яка запропонує якісь якісні господарчі зміни, економічні зміни в цьому місті? Взагалі питання, яким буде місто, та? Тому що зараз говорять про приєднання нових населених пунктів до Львова. Як ви собі взагалі це моделюєте, Юрію? Щодо того, кого будуть вибирати львів'яни, то львів'яни наразі очікують, хто буде кандидатом, і тоді вони будуть вже більше приглядатися. Але очевидно, що в силу вступлять технології і дуже будуть апелювати саме до того, до серця людей, щоб вони відчули серцем, а не аналізували розумом. Тобто матиме значення, як на кожних виборах, не те, що кандидат зробив, або який він професіонал в сфері господарки, а те, якого професіонала з нього формують і які заслуги йому приписують. Це перше, ну і плюс будуть включатися різноманітні технології в залежності від того, яка буде кампанія в конкурента. Тобто зараз вичікують, хто перший почне свою кампанію, і відповідно до того будуть і відповідні конкурентні кампанії. Тому ці вибори будуть цікаві. Наразі ми пам'ятаємо, що Садовий казав, що він не планує балотуватися на мери, а потім вже сказав, ну, як Я так зрозумів, він якийсь компромісний варіант теж знайшов, що якщо люди захочуть. Ну, це досить кумедно звучить, тому що, на мою думку, там, без прив'язки до Садового, потрібно чітко дотримуватися своїх слів. І якщо ти один раз сказав, що ти не йдеш на вибори, а потім ти міняєш позицію під будь-яким іншим соусом, ну, це вже є, це є брехня, завуальована і маніпуляція. Щодо того, яких би кандидати мені подобались особисто, знаєте, мені подобаються такі, щоб на господарських посадах, на мерських посадах були нудні чиновники з досвідом, а не популісти, які вміють класно подати себе, які проводять гарні зустрічі з закордонними послами, які приймають президентів, які ходять і роздають грамоти на різних публічних заходах, там культурним діячам. Тобто це теж обов'язковий і важливий елемент публічної діяльності будь-якого мера, але, наприклад, ключове, що вплине на життя людей, грамоти кожен може роздавати, інтерв'ю теж кожен може роздавати. Але люди, дивіться на послужний список людини, на показники, на те, який в нього чи в неї є попередній досвід роботи саме в управлінні, в сфері державного управління.
годі вже вибирати людей на управлінські посади, які не мали жодного до того відношення, наприклад, до управління, а були або політиками, або були, наприклад, бізнесменами. Mm-hmm. Ви розумієте, що керування державою і керування бізнесом – це так, як керування автомобілем і керування гелікоптером. І я це можу стверджувати, тому що я навчаюся на напрямку публічне управління та адміністрування в УКУ, і так само я працював в органах державної влади. Інший підхід в бізнесі, інший підхід абсолютно інший, але на таку високу посаду має бути обов'язково досвід роботи, і бажано, щоб цей досвід протягом всього життя був. Мали би бути технократи, так? У нас є покоління технократів, які можуть зайняти достойне місце в мерії? Ви знаєте, є різниця між образом господарника і господарником. Угу. Тобто господарник – це людина, яка знає все, наприклад, про каналізаційні труби, який там процент протікання різних труб, або яка особисто виходить в поле, в ті ЖЕКи, з якого цю людину мають знати, там, наприклад, всі працівники ЖЕКів. Uh-huh. Ну, це в моєму уявленні такий має бути господарник. А уявіть собі, призначаєте на мера Львова, наприклад, мене. Так, я себе вважаю хорошим хлопцем, але до мене будуть приходити з предметними питаннями. І попри те, що я там вчився на юрфаці і на державне управління вчуся, я знаю, що неможливо ефективно керувати, не маючи містом, не маючи, ну, хоча б півжиттєвого досвіду в цьому. Визначили для себе фаворитів? Є такі люди сьогодні у Львові? Я не знаю, хто буде кандидатом, але є люди, яких би я би побажав бачити кандидатами. Тому з мого боку неправильно буде це якби озвучувати, тому поки вони не будуть кандидатами, висловлювати якісь симпатії. Але єдине, що би я просив глядачів, це не вибирати серцем, не вибирати, як він гарно дивиться і як він промовив до вас, не вибирати, як він вдягається. Думайте, що таке технологія. Думайте, як вам продають образ. Думайте, як підлаштовується під ваші цінності. Які цінності в львів'ян? Християнські, патріотичні. На цьому будуть спекулювати. Щоб це все відкинути і дивитися саме по тому, що було зроблено. Угу. Чи не загрожує нам політична кон'юнктура зверху під час місцевих виборів, коли просто чинна партія так може закріпити свої позиції навіть тут у Львові, на Львівщині, де вона не є в фаворитах, так, тому що ми знаємо симпатії львів'ян, вони не на користь «Слуги народу». Але наскільки, власне, буде запекла в цій політичній площині боротьба на місцевих виборах? Я думаю, що будуть ключові гравці – це «Європейська солідарність», «Голос», «Слуга народу», «Самопоміч», напевно, мала би набрати. Наскільки я розумію, буде йти окремо «Українська Галицька партія». «Свобода» має шанси, але, як на мене, «Свобода» має набагато кращий потенціал Тернопіль-Франківськ. Які шанси в політичній боротьбі, наприклад, в «Слуги народу» і в інших партій, це так само буде залежати від того, кого будуть всі партії набирати. Тому що, якщо на парламентських виборах голосують більше за бренд партії, то на місцевих виборах будуть голосувати за особистостей, за політиків, за особистостей, яких знають, і які показали своїм життям, що вони щось зробили, але найбільш болюче те, що обирають нас люди саме того, між тим, хто знайомий їм, і тим, хто може бути потенційно хорошим кандидатом, але треба дослідити його діяльність, то вибирають просто когось знайомого, за якого коли-небудь чули, і це теж такий самообман, треба розглядати все-таки оце резюме кандидата, що він зробив, і попитати знайомих людей. І вибирати хорошого фахівця, який буде добре керувати містом, так, а не тільки популізм, до якого ми вже, на жаль, всі звикли, буде правити в ситуації, де це недоречно. Дуже вам дякую за участь в нашій програмі. Юрій Яценко, колишній політв'язень, гість нашої студії. Це інформаційний день на П'ятому каналі. В студії працює Ярина Матвіїв.